Сингапур тестує безпілотні автобуси. Перший такий транспорт запустили у туристичному районі Сентозе. У перші дні випробувань стюартів у салоні чи не більше, ніж пасажирів. Вони слідкують, аби всі подорожні пристебнулися. Водій також присутній у кабіні. Він напоготові взяти кермо у разі позаштатної ситуації. Компанія, що запускає автобус, запевняє, взяла до уваги негативний досвід своїх колег і робить все, аби мандрівки були безпечними.